Отже, мапкоди на основі гешфункцій. Це перший клас мапкодів, який ми розглянули. Знову, ідея дуже проста. Беремо гешфункцію, беремо повідомлення, беремо ключ. Ключ ввинчуємо у повідомлення, а гешфункцію не чіпаємо. От як обчислює, так і обчислює. Те, що одержували, це буде мапкодом. Історично перші схеми, які виникли, ну чому вони виникли, зрозуміло. Ми економимо у обчислювальних ресурсах. Замість двох різних процедур у нас буде одна процедура і ще там певний довісок, що оброблює ключ. Ось, значить, історично перші схеми, хто їх вигадав, вже невідомо, я їх буду називати схема Цудіка. Це чувак із IBM, який наприкінці 80-х зробив підсумок по цих схемах, розглянув їх стійкість, там, вивів певні межі для аналізу, потім виявилося, що ну, він був дуже великим оптимістом. Давай, кощу, лебеді, посуду. Ось. Ну і ми зараз подивимось, і чому він був оптимістом. Отже, ці схеми. Префіксна схема. Ми будуємо MAC-код як повідомлення, до якого на початку додаємо ключ. І від цього обчислюємо геш. Те, що вийшло, буде MAC-код. Відповідно, ви вже можете сказати, яка буде друга схема. Суфіксна. Ми будемо будувати MAC-код шляхом додавання ключа на кінець, у кінець повідомлення. Ня? Якщо ви трошки напружитесь, то можете сформулювати і третю схему. Ксорити — це дуже погано, тому що тобі потрібен ключ довжини із тексту. А тоді воно буде співпадати з однією з цих схем. Всередину буде? Ну, всередину він напряжен. А що? Значить, упакована схема. Ну, envelop наразі точного відповідника української мови, здається, нема в цьому контексті. Нехай би був упакован. Беремо два різні ключі, і один додаємо на початок повідомлення, а другий — на кінець. Ну, єдине що, ну, от теж, будь ласка, кришечку поставте. Якщо ми додаємо ключ на початок повідомлення, то його треба вирівняти під довжину блоку. Тобто тут у нас оскільки, якщо цього не зробити, то ми можемо вхідним повідомленням маніпулювати частинами ключа. Ось. А так у нас ключ оброблюється незалежно від повідомлення, тому що це окремі початкові блоки. І префіксні також, так? Так, тут також. Кришечку поставити. Ось. З суфіксною чомусь такого не роблять, ну, не знаю чому, ми далі побачимо, що це погано. Ось. Так, тут що ще можна зробити? Ну, замість того, щоб використовувати два різні ключа, можна насправді використовувати один. І додавати його і на початку, і на кінці. У кінці. Так. Да? Ось. Значить, що в цих схемах дуже доброго? Просто так. Ну, бачите, ось все. Вся функція обчислення MAC-коду, так? Один рядок. Якщо в нас є геш-функція в вигляді оракулу, ну, фактично, бібліотеки з процедурою викликаєш, одержуєш геш-ша1, так, чи ша2, чи кічак, чи купину. Ось. То просто на вхід їй подаєте ключі з повідомленнями, і одразу у вас процедура перетворюється у MAC-код, так? Але, ну, знов таки, диявол гунде у дрібничках. Перше, суфіксна схема.
Це дуже поганий маккод. Ви навіть можете сформулювати, чому. Ну, якась там атака розширювання. Ну, у нас просто останній блок тільки... Залежить від ключа. Ну, як правило, якщо у нас є одне відоме повідомлення, то ми можемо будувати атаки на ітеративну структуру, оскільки у нас змінюється тільки останній блок, там, де оце записаний ключ. А чому це погано? Бо можна і на довільно ітеративний маккод будувати атаки. Ну, так, у нас ключ якраз наприкінці, і нам легше маніпулювати, тобто, по суті, шукати колізію тільки там на останньому блоці, чи якось так. Ні, можна взагалі ігнорувати останній блок. Тобто, якщо у вас є колізія для функції H, два повідомлення, що дають однаковий стан хешування, то стійкість цієї схеми до підробок не буде взагалі залежати від довжини ключа і від його значення. Тобто є просто звичайна загальна атака на геш, не на маккод, на геш-функцію, атака днів народжень, зокрема, так? Яка може перетворитись на атаку підробки маккоду, і складність цієї атаки не буде залежати від ключа. Це дуже погана властивість для ключозалежних перетворень. Ось. То ви не можете довжиною ключа нічого гарантувати. Да? Ось. Тому маємо тут що? Не складаємо стійкість. Все ж таки ключ вносимо для того, щоб маніпулювати рівнем безпеки. А якщо в нас криптопримітив, рівень стійкості якого не залежить від ключа, ну це для нас. Це погано, і тому ця суфіксна схема, вона наразі не використовується взагалі ніде. Так, я цього не сказав, всі ці три схеми, вони десь були використовувані. Щось в SSH, щось в SSL, щось в IPsec. Це там перші версії, там, десь наприкінці 80-х. Ось, наразі вже від них трошки відмовились, вже перейшли на інші, більш надійні конструкції. Так, префіксна схема. Що поганого в ній? Ну, я нагадаю, що до середини 2000-х у нас головними геш-функціями були геш-функції сімейства SHA. SHA-1 і SHA-2. Особливістю цих функцій була відсутність фінального перетворення. Це геш-функції побудовані на класичній схемі Меркля-Дангара. І ось саме ось до префіксної схеми це виявилось дуже поганою властивістю. Так, давайте я оце витру, щоб воно висохло. Функція побудована на основі класичної схеми Меркля-Дангара. Ну і тут можете написати N5, SHA-1, 2, ну там, три крапки. Таких функцій було багато насправді. Ось. Тоді має місце так звана атака подовження повідомлень або атака розширення довжини.
Ну, розширення довжини – це якийсь дослівний переклад, то, можливо, якийсь більш літературний, але у другій годині ночі він щось не вигадувався. Буде так розширення довжини. А в чому суть? У вас ключ у префіксній схемі оброблюється на початку. Тобто от є у вас схема методу Ампера. От є якийсь стартовий вектор. Ось тут на початку йде ключ. Для простоти будемо вважати, що це лише один блок, от, може бути певна кількість блоків. Прийшло повідомлення. Так, маємо, що у вас давайте тут буду писати, так. Для довільного повідомлення X ви маєте Y. Дійшли до ось цього стану HT. Ну і давайте для визначеності писати, що це було одержано саме з цього початкового стану IV. Геш-функція, вона ж відома. Ви всі знаєте, як її обчислювати, бо це не секретний алгоритм. Так? Ось. То що буде, якщо ми до цього повідомлення X додамо ще щось? Ще якісь блоки. Тобто розглянемо для повільного повідомлення Z, повідомлення X. Ось такого виду. Як буде від нього обчислюватись MAC-код? Ну, спочатку будемо обчислювати ключ, потім X, потім пад від X, опачки. Це саме те, що буде ось тут. Доходимо до стану HT, а потім та-дам! І почали обробляти Z. Відповідно, MAC-код від цього повідомлення X-штрих це буде H від повідомлення X. А, так, ключ забув. Ключ X, пад від X, Z. Але після обробки ось цього початку геш-функція війде у ось цей стан HT. Відповідно, я можу просто сказати, що це буде H. О, ну. Ось такий. Бо стан HT нам повертається як попередній MAC. Що маємо? Екзистенційну підробку. Було повідомлення X, від якого ми знаємо коректний MAC-код Y. Додаємо до X певний хвіст, паддінг, щоб був, і Z довільний, взагалі кажучи. І обчислюємо значення MAC-коду для цього повідомлення. Ну, просто шляхом обчислення геш-функції із зміненим початковим станом гешування. Все. Тобто ключ у нас в цьому обчисленні не фігурує ніяк. Алгоритм обчислення відомий, замінити в ньому початкову константу – не проблема. Не? Ось. Ну і саме так ламалась там, чи то друга, чи то третя версія SSL. Ну там URL-и, так, адреси інтернету, вони захищувалися MAC-кодами, що обчислювали за такою схемою, за префіксом. Ну то люди оцей URL дописували певний паддінг, хитрим чином, щоб воно за текстові символи не виходило. А потім якийсь інший сайт, на який треба було насправді заходити. Ну і фішингували по чорному. Ось. Відповідно, наразі... Мі-мі-мі, де що ж таке? Значить, для класичних схем Меркля-Дангера це дуже погана властивість наявність такої занотуйте, будь ласка. За наявності фінального перетворення G.
Навіть якщо це буде об'єктивне, навіть якщо воно не буде залежати від ключа, хоча це погано, але припустимо, ця атака суттєво ускладнюється. Ну, зокрема, для Wi-Fi конструкції, які повертають на весь останній стан вишивання, а не більше половини від нього, ця атака стає дуже складною. Ну і там, відповідно, там інші засоби перебудови якось. Для спанч конструкції ця атака взагалі не застосована. Пам'ятаєте, чому в спанчі ви взагалі не можете держати більш-менш суттєву частину останнього стану вишивання за жодних обставин? Тому розробники Кичако рекомендують використовувати саме префіксну схему для перебудови спанч хеш-функції на MAC-код. Саме через наявність ось таких атак в певних застосуваннях шукачів. Ось. Так, тепер щодо упакованої схеми. Ну, мабуть, я не буду це на дошці писати, бо це слово. Значить, запишіть, будь ласка, занотуйте. Для упакованих схем там було на основі функції сімейства SHA, на SHA-1. Prenect та One Hour Shot побудувала атаку. Ідея там була така. Ви за рахунок різної довжини повідомлення X можете розбивати оцей останній ключ між двома різними блоками гешування. Відповідно, вони розбивали останній ключ на блоки там, по 64 біти і відновлювали цей останній ключ по частинах. Шляхом маніпулювання довжиною X. Можна розбити суфіксний ключ на частини. І відновлювати їх окремо. Ну і відповідно це суттєво знижує очікувану стійкість таких конструкцій, бо там буде перебір не за сумарною довжиною двох ключів, а лише за максимальною довжиною кожного з цих ключів. Ну, це суттєво менше, ніж потрібно. Для схеми з одним ключем також пренельована вже побудувала атаку, також суттєво знизили стійкість. Ну, там не так, щоб складна атака, але її дуже громістко описувати. Ну, і вона була заточена конкретно під SHA-1, вона адаптується там під багато різних конструкцій, але наразі це не так важливо. Важливо інше. Розробники геш-функції Grostl, ну і відповідно купини, рекомендують використовувати упаковану схему для перетворення цієї геш-функції у MAC-код. Ось.
Бо у Грьоскла, як ви, може, пам'ятаєте, там дуже, ну, непросте фінальне перетворення, і воно оцю атаку нівелює. Тобто, якщо ви використовуєте шатри, можете брати префіксну конструкцію. Якщо ви використовуєте Грьоскла, можете брати упаковану конструкцію. Якщо ви невідомо, що будете використовувати, то краще беріть. Доведено надійну конструкцію, яка зветься функція HMAC. Це розробники. Белара Канетті і Кравчик. Значить, що вони говорять? Ну, треба взяти все найкраще, що є в префіксній схемі, в упакованій схемі. Але при цьому не допустити атаки подовжень. Ну, для цього потрібне суфіксне перетворення. Так? І не допустити атаки френделя-ваного шота, яке саме суфіксні перетворення і ломає. Ось. Ну, відповідно, пропонується ось така конструкція. Значить, функція HMAC з двома ключами вчислює геш від ключа К2, до якого додано геш від ключа К1 і повідомлення плюс. Пам'ятаєте, у нас була схема Enveloped MD минулого разу? Так, де ми міняли місцями стани гешування і неповідомлення. І це, ну, взагалі робили цю схему псевдовипадковою, тому що ми не передбачили на зміну на вході. Ось тут аналогічна ідея. Ми обчислюємо префіксну схему, так? Але для того, щоб не дати зловмиснику можливість маніпулювати виходом ось цієї геш-функції, як це було, що в префіксній схемі, що в упакованій схемі, ми ще раз її гешуємо. І маскуємо іншим ключем, щоб це було непередбачуване гешування. Ось. Потім розробники показали, що насправді можна взяти один ключ. Але тут буде... На виході він буде ксоритись з однією константою, яка зветься опад, а на вході і з іншою константою, яка зветься іпад. До ці константи дві різні константи і все. Можуть бути дві. Це більш складна конструкція, аніж попередня, ну, тому що тут потрібно щонайменше два виклики функції h, а не один. Але для цієї конструкції є гарантована оцінка стійкості, яку ми зараз формулюємо. Ну, теорема цих трьох авторів, так. Балара, Канетті, Кравчика. Будемо звати теорема про стійкість HMAC. Отже. Якщо h є стійкою до колізії геш-функції, а відображення, ну, давайте його так. H від KX це стійкий до підробок MAC-код для повідомлень фіксованої довжини в n бітів,
це важливо. Тут для цієї функції розглядаються не всі можливі повідомлення, а лише повідомлення строго довжини n бітів. Де n – це кількість бітів на виході з гаш-функції. Ось. Якщо ці дві умови виконуються, то функція hmock є стійкою до підробок, стійким до підробок маккодом для повідомлень довільної довжини. Зауваження щодо формальних доведень. Ми ж насправді не вводили строго формальне визначення стійкості. Так ми його описали, ми апелюємо там, до визначення стійкості до колізій, яке ми вводили формальне, так, як ймовірність у всіх алгоритмах, зелених мозках і так далі, і так далі. Ну, ось тут всі ці формальні визначення вони використовуються. І насправді зараз ми просто покажемо, що якщо існує алгоритм, який ефективно шукає підробки для HMAC-у, то його можна перетворити або на алгоритм пошуку колізій до H, або на алгоритм пошуку підробок для ось цієї функції. Ну і відповідно ефективність буде однакова, і це буде протирічити тому, що ці дві функції стійкі. До цього і до цього. Да? От. Це супротивник, який шукає підробки для HMAC. Побудуємо такий алгоритм. Наразі ми оцей алгоритм А будемо запускати в режимі імітаційного моделювання. Якби це страшно не звучало. Страшно, лячно. Тобто ми зараз побудуємо у себе у голові конструкцію типу HMAC, будемо її ламати алгоритмом А, а з того, що він робить, будемо перетворювати або це, або це. Тобто або колізії для H, або підробки для H. Функцію m на певному ключі k2 вважаємо, що вона задана оракулом. Тобто ми можемо її обчислювати, але ключ ми не знаємо. Отже, що робимо? Обираємо випадковий ключ k1. Запускаємо алгоритм А. Алгоритм А як супротивник може запитувати нас, обчислювати значення HMAC від якихось повідомлень. Тому кожен раз, коли алгоритм А запитає значення для якогось повідомлення x, давайте його x і позначимо, так, їх може бути багато, ми будемо робити таке. Обчислюємо y, k1 ми знаємо, функція h відома, обчислюємо. Так? Обчислюємо вихідну конструкцію, так? Тобто ось тут ми ось це обчислили, так? Ось тут ми ось це обчислили. Ключ K2 нам невідомий. Знов таке, але є оракул, який це обчислює. Оцю трійку x, y, m запам'ятали. Там навіть щось зайве, якщо я не помиляюсь. А, достатньо лише y запам'ятати.
МІ повернуло як значення функції річма. Значить, ще раз, для алгоритму А наша функція є таким ораклом. Тобто він не може бачити, що виходить усередині. Ми точнісінько виконуємо всі настанови, як обчислювати функцію річма. У нас є два ключа, один нам невідомий, але є оракул, от, інший нам відомий, ми його самі згенерували, і все працює як потрібно. Відповідно, для алгоритму А, для нашого супротивника, це є така функція HMA у вигляді атомарному. І якщо він шукає підробки, то після своєї роботи він поверне нам підробку. Алгоритм А після закінчення своєї роботи повертає нам пару xn, де x не належить множині xi, які він нас запитував, а n буде, власне, коректним значенням ось цієї функції від xa. Добре. Тоді, що обчислюємо ось це значення, ми це можемо зробити. І тут може бути два випадки. Або ось це y співпадає із якимось значенням yi, яке ми обчислювали перед цим. Y співпадають, а x не співпадає. І тому маємо колізію для h. Так, тут в мене вже місця нема. Так. Тобто, якщо y – це певне значення, яке ми вже обчислювали, то маємо колізію для h. Ну, це, власне, буде колізія k1xi та k1x. X не співпадає з xi, тобто це два різних повідомлення. А y співпадають, а y – це вихід нашого грошу. А якщо y не належить у цій множині yi, ну тоді ми маємо підробку для функції m. Ну, тобто тут маємо, що y m – це підробка. Тому що m – це буде, власне, mk2 від y. Тобто дуже чітка схема, дуже проста схема. Коли у вас наступного року буде теорія складності, ви це все будете на формальному рівні через себе пропускати. Ось. Але фактично ми показали, що якщо ви можете ефективно розв'язувати оцю задачу, то ви можете ефективно розв'язувати задачу пошуку або колізії до H, або підробки для M. Оскільки теорема стверджує, що і та задачі є складними, то задача ось ця також повинна бути складною. Не? Ну, не супротивно все таке. Точно ні. Так, занотуйте, будь ласка. Для функції HMAX з одним ключем це доведення, ну, скажімо так, не зовсім застосовано. Тобто тут у нас доведення ґрунтувалося на тому, що ключі К1 та К2 випадкові незалежні. Ну, ми це явним чином не використовували, але воно вкладається у поняття стійкості.
яке ми використовували формулювати. Для функції HMAC, ну ось це зовсім не випадкова поведінка. Тому там ось лише цієї схеми не є достатньо. Там треба сформулювати трошки сильніші умови на гешфункцію. Але, здається, для сучасної гешфункції ці умови виконуються. Ну, тому функцію HMAC наразі її використовують усюди. Просто усюди. Ну, власне, я номер забуваю. Я ось така RFC-шка. За номером бачите, що вона дуже давня. Це 96-й, 97-й. Її сочний стандарт, який в точності повторює RFC-шку. Ось. Ну і там це RFC, Hash-based MAC, власне, вона так і називається. Вона стандартизується функцією HMAC від одного ключа. Ось, і вносить лише два уточнення у функцію підрахунку. Ну, по-перше, пам'ятаємо, що у вас ключі повинні бути вирівняні по довжині блоку. Ось. Значить, вирівнювання ключа відбувається таким чином. Якщо бітів в ключі менше, ніж у блоці, то просто дописати нулі. А якщо більше, то обчислити геш і дописати нулі. Ну, чому така трошки дивна схема? Ну, розробники це писали, коли, знов-таки, домінуючими функціями були MD5 і SHA-1, а в них довжина геш-значення, там 128-160 бітів, була значно менша за довжину оброблюваного блоку. Блок там був там 512 чи 1024 біти. Ось, ну тому там така конструкція працює. Що робити, якщо у вас довжина геш-значення більше за розмір блока, розробники не пишуть. Ось. Але насправді навіть у SHA-3 при максимальних параметри безпеки такого не відбувається. Там блок буде трошки більшим за довжину геш-значення. Ось. Ну і друге. Це, власне, константи, які там використовуються. Знову я їх плутаю. Тому... Так. Значить, опад – це 5C, стільки разів, скільки потрібно. А, і пад. Тридцять шість. Знову стільки разів, скільки потрібно. Чому такі константи? Не знаю. Сподобалось розробникам. Ну, вони сумарно накривають всі можливі біти ключа, деякі двічі. Ось. Раніше думав, що це через те, що якщо взяти логічне або, то там буде просто вектор з усіх одиниць. Тобто, ну, дійсно. Але потім виявилося, що це не так. Тобто тут не всі одиниці. Тут знов таки є біти, що змінюються двічі, є біти, що взагалі не змінюються, є біти, що змінюються лише в одній з констант. Ось. А потім прочитав доведення, там сказано, що ну, це може бути взагалі довільні константи. Ну, бажано на нульові і різні обов'язково. Ось і все. Ось. Значить, що можна сказати наразі? Якщо вам просто потрібно обчислювати MAC-код, якщо у вас є швидка геш-функція, то берете функцію HMAC і не паритесь. Наразі це найкраща конструкція переводової ітеративної геш-функції MAC-код. Бо вона робить що? Нічого. Вона просто подовжує повідомлення, ну ще на два, на три, можливо, зайвих блоки. Бо ви додаєте ключ, а потім ще один ключ і проміжний блок, ну, ось цей. Ось. Жодної розумної атаки не існує. Якщо ви гарно підберете геш-функцію, ну, то буде і гарний MAC-код. Ось, недоліки функції HMAC,
ну не може ще бути на довідки. Ну, по-перше, якщо у вас гешфункція не швидка, то і HMAC буде не швидкий. А, ну скажімо, там MD5, то воно було значно швидше за DS, а потім, коли пішов AS із DS-процесорами, то вже стало так. Ось. Ну, то треба дивитися, чи для вас є швидкість критичним параметром. Так, і друге, якщо нам потрібно використовувати не тільки MAC-код, а, скажімо, шифрування з автентифікацією, то тут HMAC не є вибором, тому що це окремий взагалі примітив, і його під'єднати до шифрування буде дуже важко. Ось, а це ми, я сподіваюся, що завтра розглянемо, ну, саме алгоритми шифрування із автентифікацією, і от там, ну, просто інші підходи треба використовувати, інші схеми, інші алгоритми. Так, по цьому в мене все, тому зараз друга перерва на сьогодні.